Мрія. Багато хто з нас любив мріяти в дитинстві. Ми фантазували про величезні замки, або про принців, або про подвиги, які ми от-от вже завтра будемо втілювати в життя. В нас було багато часу, а отже, ми могли фантазувати, скільки нам захочеться. Але ми дорослішали, потрібно було ставати успішним, серйозним, дорослим. А отже, нам потрібно було ставити мету, цілі і кожного дня потроху їх досягати. А мрії відходили на задній план, бо ми дорослі люди і в нас немає на це часу. Але як ви думаєте, скільки людей серед тих, яких ви знаєте, є успішними? А скільки з них насправді щасливі? А як вам вважається, скільки людей, що змінили хід історії, мріяли? Як ви думаєте, чи витрачали вони свій час на це безглузде і таке дитяче заняття? Думаєте, всі ці люди ставили собі осяжні цілі? Тоді людство б не побачило оце. Все, що ми бачимо навколо себе, колись було чиєюсь мрією. Наприклад, це олівець. Людство здавна намагалося знайти щось, щоб було схоже на його властивості. Наприклад, колись люди намагалися писати срібною голкою або використовували до писання сланець. Та вже в 15 столітті все зміниться, тому що люди знайдуть так звану чорну крейду або графіт, який почне добре залишати сліди на папері, не буде дуже швидко стиратися, але при цьому буде достатньо дешевим. Тоді вручну почнуть вирізати з нього такі тонесенькі стрижні і обгортати його дерев'яною, такою як обкладинкою. Перші олівці були не дуже зручні і дуже часто забруднювали руки, проте були набагато більш зручніші, ніж всі інші види письменницьких принадь, які використовували до цього. Науковці взагалі, така професія, вони не можуть не бути мрійниками, бо вони мають створювати і працювати над тим, що всі їх сучасники вважають неможливим. Ми – команда мрійників, що обирають не обмежуватися осяжними цілями. І сьогодні ми розповімо вам лише про невеличку частину мрій, що зробили цей світ таким, яким ми його бачимо сьогодні. Привіт! Мене звуть Маша, і сьогодні я вам розкажу про мрію. Про мрію дитини, яка змогла пронести її скрізь усе життя. У нас є вчитель Олександр Філоненко, і колись він сказав на своєму уроці, що освіта починається там, де починається здивування дитини. І ця історія саме про це. Розкажу вам про Генріха Шлімана, величезного героя археології. Його історія починається в Германії у 1822 році. Він народився у сім'ї не дуже багатій. Йому з самого дитинства приходилося працювати і дуже тяжко. В 9 років тато подарував йому книжку. Це була енциклопедія. І в цій енциклопедії з гарними, величезними, золотистими, кольоровими, різнобарвними картинками він побачив і прочитав історію про Трою. І він спитав у тата: «Тато, а що це за місто? Де воно? І чи можна туди потрапити?» І тато сказав йому, що насправді він не знає, що ніхто зовсім не відкрив цього міста. Генріх здивувався і сказав татові так: «Я обіцяю, і я точно знаю, що коли я виросту, я знайду, я відкрию Трою. Я докажу, що вона була». І от ця людина, Генріх Шліман, який не народився у багатій сім'ї, у своєму підлітковому віці вирішує змінити все у своєму житті і припинити працювати на виснаження. Він вирішує відправитися до Латинської Америки, де хоче знайти себе і своє призначення. І він його знаходить. Він потрапляє до невеличкої фірми,
бізнес-фірми, де його беруть на роботу. Під час праці у цій фірмі він відкриває у собі два таланти. По-перше, виявилося, що Генріх Шліман може вивчити мову і дуже швидко. Одна з перших це була російська мова, і це було за 2 тижні. Потім додавалося ще 5. Тобто в сумі він знав 6 мов. І це просто за якийсь рік чи 2. І з цим успіхом його відправляють на перемовини у різні країни. Тобто це людина, що мала дуже гарну мову і дуже гарне вміння вмовити кого завгодно, на що завгодно. І таким чином він став чудовим бізнесменом. Він мав великі успіхи, і його бізнес тільки зростав. Але не дивлячись на це, що він бізнесмен, що він має успіхи у перемовинах. І по суті, то що людині ще могло бути потрібним? Він міг би залишитися на цьому рівні і бути щасливим, відпочивати, але він завжди пам'ятав про свою мрію. Він завжди пам'ятав про Трою, він завжди пам'ятав про те, що він хоче її відкрити. Він завжди читав Одіссею і Іліаду, вони завжди були із ним. І він знав їх майже на пам'ять. Коли він зміг собі дозволити помічників по дому, то він давав їм ім'я з Іліади і з Одіссеї. Він казав, я не хочу запам'ятовувати, як вас звуть, тому я дам вам отакі нові імена. Це просто імена, які я ніколи в житті не забуду. А коли в нього з'явилася жінка, дім, то у них не було штор. Це просто маленька деталь, але як він її оправдовував, він казав, що у греків не було штор, і у нас теж їх не буде. Тобто це людина, яка захворіла Троєю, захворіла Грецією, в гарному сенсі захворіла, звісно, і пронесла це крізь все життя, навіть у таких тонкощах, як просто штори. Уявляєте? Він завжди думав про це. І от незабаром Шліман починає свій шлях як археолог. Спочатку він завітає до Малої Азії, потім завітає до Туреччини, де, як відомо, мала би бути Троя. Біля проливу Дарданелла також він побуває, бо саме там були торгові шляхи. Для нього це було живе і воно було десь поряд. Тобто він прям шукав ту саму Трою, такою, яка вона описана у Одіссеї і Іліаді. І коли він, наприклад, приїхав до Туреччини, то він точно пам'ятав, що коли троянці відпочивали від бою, вони проходили повз 2 струмені, повз 2 джерела. І він бачить, що тут не 2 їх, а цілих 9. І він розуміє, ага, ні, точно не тут, точно це не це місце. Або холм, занадто високий холм. І він розумів, що це не те місце. Тобто спирався він, по суті, на свою інтуїцію, на своє серце, яке його вело. І воно привело його до самої справжньої Трої. Тобто виходить, що Генріх Шліман – це людина, що, по суті, викопала свою мрію, свою казку, у яку він вірив із дитинства. Він пообіцяв, і він це зробив. Він вірив у цю казку. І для нас він оживив усіх тих людей, богів, реалії давньої Греції, реалії Троянської війни. І зараз ми можемо точно казати, що це не казка і не видумка Гомера, що це реальність, з якою жили наші пращури. Януш Корчик. Для батька здебільшого ледацюга, для бабусі філософ, для мене вчитель, герой і людина з великої літери. Частіше за все з Янушем Корчиком починає знайомство з кінця його життя, з останніх днів його перебування у концтаборі. Але як склалося так, як склалося? Чому те, що відбулося в останні дні його життя, стало можливим? Все починається з дитинства. І я б хотіла почати саме з цієї точки.
Коли Генрік народився, його тато дуже довго не міг зробити документи, хоча він був мегапрофесійним юристом. У нього була дилема. Він міг записати Генріка євреєм і на все життя надати йому складнощів. Він міг записати його католиком, полегшити життя Генріку, але відрізати довічне коріння. Багато думав, багато сперечався з рідними і нарешті записав: Генрік Гольдшмідт, єврей. Його тато був трошки тираном, називав його ідіотом, ледацюгою, мрійником. А мама була просто мамою, яка любила і, напевно, приділяла йому найбільше турботи. Ну, а бабуся – це та, хто вислуховувала всі його думки, всі його революційні ідеї про те, як він збирається змінити світ, і казала, що він філософ, та найбільше вірила в його зірку. У часи, коли народився Генрік, асиміляція євреїв або ополячення взяло пік. І Корчак пам'ятає ті часи, коли Варшаву повністю розгромили розлючені групи людей, які побили всі єврейські крамниці і взагалі знищили більшість єврейського населення. Ця дитина була дуже вразлива і дуже спостережлива. Коли прийшов час для Генріка піти у школу, у перший навчальний заклад, тому що до цього він навчався вдома, так от у щоденнику він написав: там били дітей. І майже все. З того моменту, напевно, і розпочалися його обмірковування системи освіти, виховання дітей і загалом стосунків батьки і дитина, тому що цьому він присвятив своє життя. Він вчився у школі, дивувався тому, що відбувається навколо, тому як вчителі спокійно штовхають учнів і потім за це їх наказують. Він закохувався, дуже-дуже багато закохувався. Але коли йому виповнилося 12, його тата забрали у лікарню із діагнозом психічного розладу. Це залишило дуже важкий шрам на все його життя, тому що надалі він жив із думкою, що якось може збожеволіти і я. Ця подія поставила крапку у спокійному житті родини. Але у житті Корчака ця подія стала новим реченням, навіть новою главою, новим розділом під назвою «Доросле життя». Невимовно складне, але й надяскраве. Звичайно, він був поруч із дітьми. І по суботах і неділях, наприклад, у бібліотеці він працював безкоштовно. Працював як бібліотекар і роздавав книжки дітям. Але цікаво те, що за годину, то й за дві до того, як Корчак мав прийти, біля бібліотеки був вже неймовірно величезний навтов дітлахів, які збиралися там, аби побути із Корчаком. І його подруга, яка працювала із ним, згадує, що це неймовірно, але коли Корчак із цими безпризорними хуліганами, коли поруч з ним був Корчак, вони були тихими, як янголи, і уважно слухали, що б він їм не говорив. Напевно, це талант. Отже, ще в дитячому віці, пов'язавши себе із дітьми, він залишився вірним цьому вибору на все життя. І перенесемось вже ближче до відомої усім події, коли він був директором дитячого будинку. З початком війни він не покинув, і ще довгий час вони знаходились на тій адресі, на якій були до цього. Потім їх перенесли у гетто, у єврейське гетто. У цьому гетто вони ще декілька разів переїжджали. На хвилиночку вони, це він, десь приблизно 10 викладачів і близько 200 дітей. І таким складом вони дуже довго переміщувались. Він не втрачав надії, він, правда ж, він мріяв.
мріяв до останньої хвилини. І варто сказати, що йому постійно пропонували врятуватися. Йому неймовірну кількість разів надходили повідомлення про те, що Янош Корчак, ви Янош Корчак, ми можемо вас забрати, будь ласка, ідіть. І кожного разу він задавав єдине питання: з дітьми? І кожного разу йому відповідали: ні, тільки ви один. А куди я діну 200 дітей? Це мої діти. Ми досі не знаємо багато дат з його життя, але приблизно у серпні 1942 року вже без варіантів його повідомили, що він і весь його дитячий будинок має направитися у концтабір, де вже дуже швидко його і 200 дітей запровадять у газову камеру, де він загине героїчною смертю. Згадуючи, про нього пишуть, що такого дійства на тому пероні не бачили ніколи. Янош Корчак попереду з 2 наймолодшими дітками на руках, і близько 200 дітей за його спиною йшли рівним строєм по парах. Ніхто не кричав, не галасував. Вони йшли і співали гімн. Дехто каже, що вони навіть несли свій прапор у руках. Він розказував їм казку. Люди починали розходитися. Ніхто нікого не бив, не тримав, бо діти самі йшли. І вже перед заходом у потяг до нього звернулося: це ви написали короля Мацюша? Так, ми можемо вас врятувати. З дітьми? Ні. Ну то куди я піду без них? І він поїхав з ними до останнього. І до останнього був зі своїми 200 діток. З ними зайшов у газову камеру, з ними і помер. Все глибше вивчаючи життя Яноша, відкриваючи все більше сторін його особистості, його характеру, його життя, життєвих обставин, в яких він жив, я ще глибше занурююся у думку про те, що люди, які наважуються у цьому житті йти за своїм серцем, це єдина надія нашої землі, нашої планети, єдина надія людства. І от Янош Корчак – це одна із тих людей, які наважилися йти за своїм серцем у всіх проявах. Як кажуть, I fell in love with the city. Сьогодні я хочу поділити з вами одною з моїх найулюбленіших пам'яток історії в Кракові. За моєю спиною Вавель, а саме ця стіна. Років 600 тому вона захищала Вавель від варварів. А сьогодні вона є пам'яткою того, як люди, об'єднавшись навколо одної спільної ідеї, служили їй. Після всього того, що пережила Польща під час розділів, під час війн, багато будівель, багато пам'яток історії були в поганому стані. Вони потребували фінансів для реставрації. І Вавельський замок не став винятком. На той час, на жаль, у держави не було грошей, щоб виділити фінансування на відбудову. І тоді голова Ради реставрації Вавелю звернувся до всіх людей з закликом відбудовувати разом за власний кошт. І люди відгукнулись. Зараз на цих цеглах ми можемо побачити імена або назви фірм, корпорацій, котрі задонатили більше, ніж 30 тисяч марок. Як я казав, донатили усі. І приватні особи, і корпорації, і школи, і цілі міста. До речі, першим, хто дав гроші, був Джон з Нью-Йорку з досить складним прізвищем. Поряд з ним є табличка, наприклад, магістрат міста Гродна. Тобто ціле місто дало гроші на відбудову Вавелю в Кракові. Місто Кельце. І ще багато там далі є. На цій таблиці прізвище Чарторийське. А про сім'ю Чарторийських, котра відіграла значну роль в історії Кракова, вам розповість або вже розповів Ілля. Є одна гарна історія про бабусю, котра хотіла допомогти в реставрації Вавелю, але в неї не було фінансів.
Тому вона просто принесла свою шубу, мабуть, все, що в неї було цінне, і попросили її продати, а гроші залишити на реставрацію. Приходячи кожен раз повз це місце, я згадую про силу, якою володіють люди, що об'єднались навколо одної спільної доброї ідеї. Мене звати Ілля. Сьогодні, знаходячись у королівському місті Кракові, я хочу вам розповісти історії, які пов'язані з моєю мрією. Ці історії про 3 знатні заможні роди. Вони жили у різні часи, абсолютно у різних країнах, але вони усі належали до європейської культури. Та окрім цього, їх об'єднувало те, що вони виходили з кризи свого часу через культуру, мистецтво, шляхом вкладання у це грошей та підтримання письменників, мистецтвознавців, художників, архітекторів, тобто митців. Тому запрошую! Як відродити свою державу, коли вона втратила незалежність? Стати меценатом і вкладатися в культуру, сказала би Ізабела Чорторийських. Тож зараз ходімо до її музею. Зараз ми заходимо у музей князів Чорторийських. У цьому музеї зібрана колекція, яку вони збирали упродовж свого життя. Знімаємо. Перші зали музею присвячені князівському роду Чорторийських. Та ось перед нами головна колекціонерка цілого князівського роду, яка створила цей музей, Ізабела Чорторийських. Це красива жінка, в словах якої просліджується головна думка та мета її життя. Батьківщино, я не могла тебе оборонити, та нехай принаймні я тебе увіковічню. Втративши свою незалежність, князі зберегли пам'ять про культуру. І тим самим зберегли польський народ. Медічі – дипломати, банкіри та меценати, які створили епоху відродження. Так, вони здебільшого не писали картини, не писали літературу, але вони створили умови для творців, щоб вони творили. Зараз, гуляючи по всьому світу, ми бачимо цю красу. Ми бачимо переосмислення античності та християнської релігії у Відні, у Кракові і в Україні. Медічі, саме Козімо та Лоренцо Медічі – це мої герої, які показують приклад чесних людей, які вміють заробляти гроші. Я люблю Медічі. Богдан та Варвара Ханенко – київські колекціонери, цукрові магнати, які створили перший відкритий музей у Києві. Метою їх життя було колекціонування різних витворів мистецтва, античності, епохи відродження, релігійних сюжетів. Вони відкрили у Києві перший музей мистецтва, який був доступний кожному громадянину. Тобто у мету свого життя вони поклали те, що кожен громадянин має мати можливість побачити найкраще мистецтво світу. Та вони дали можливість доторкнутися до мистецтва світу. Тож, підводячи підсумок, 3 роди, які показують, як знатні заможні люди створюють умови для розвитку мистецтва, розвитку культури. На прикладі Медічі ми трошки до нього доторкнулися, але ми побачили твори епохи відродження.
які зараз нас здатні привести до стану катарсису. Про що це каже? Це каже про те, що свої гроші у час кризи перший з меценатів Медічі, а це був Джованні де Бічі Медічі, це батько Козімо, котрий є батьком Лоренцо, а брата Лоренцо ми бачили у музеї Чарторийських. Обережно стовп, ліворуч. Усі свої гроші він витратив заради людства, заради створення нової інтелігенції, що створила епоху відродження ліворуч. Далі ми перейшли до князів Чарторийських. Люди, які не змогли вберегти кордони Польщі, але змогли її відродити після 123 років незалежності. Через що? Через те, що вони зберегли культурну пам'ять про Польщу. І наостанок Ханенки. Люди, які завезли найціннішу, найкрасивішу культуру Європи та Сходу у Київ та познайомили люд з мистецтвом. Ханенки вони дали можливість доторкнутися до вічного мистецтва. Тож бізнесмени вони мають брати приклад з цих трьох родів: Чарторийських, Медічі, Ханенко, Терещенки, з якими вони сильно пов'язані. Тому що цим людям дано заробляти гроші, а тим людям дано творити для людства. Я кажу про інтелігенцію, вчителів та пратворців. Ось, тому треба мріяти, як Медічі, щоб створити нову епоху. Ми розповіли вам про мрії геніїв, про мрії людей, які надихають нас, про мрії людей, перед очима яких ми живемо. Ми – команда Future is in our hands. І ми – команда мрійників. Що якщо мрія – це не дитяча забагенька, як про це кажуть люди? Що якщо мрія – це не просто іграшка чи непотреб, який треба виконати? Що якщо цей вогник – це вогник істини, вогник твоєї душі, вогник, до якого треба звертатися кожного дня, служити і бути йому вірним? Що якщо це і є величезний дар? Що якщо прислуховуватися не до того, що каже суспільство, університет, школа, а до того, що хоче твоя внутрішня дитина? Що якщо прислуховуватися до того, що хочеш ти, твоя душа, і який твій шлях? Ніхто з вчених не знає, хто ти, і тільки тобі належить дізнатися, хто ти насправді. А чи наважишся? Молодь може впливати на майбутнє людства. Бізнесмени, чи вміємо ми правильно розпоряджуватися фінансами та ресурсами? Яким чином видатні особистості й меценати допомогли вийти з кризи шляхом створення основи майбутнього? Вони просто зробили умови для розвитку інтелігенції. Тож питання: золота автівка собі чи спільне благо? Здатність групи людей, суспільства, нації об'єднуватись навколо однієї спільної ідеї, навколо ідеї, що не націлена на особисту вигоду. Саме це вирішує, скільки і як проіснує ця цивілізація. І головне, що по собі залишить. Тож, яку ідею ми, як молоді люди, обираємо? Які ідеї ми будемо спільно служити? І головне, яку ідею продовжать наші нащадки? Мрія – це зірка. Це орієнтир, який веде тебе по життю. Це те, чому завдячує кожна з розказаних сьогодні історій. І у мене є питання. Що стане твоєю зіркою? Що буде залишатися у твоєму серці у найтемніші часи? Про що ти мрієш? В описі під відео ви знайдете посилання на соцмережі нашої команди. Підписуйтесь, ставте подобайку та поширюйте це відео серед своїх друзів. Адже це наше спільне майбутнє, і ми маємо створювати його разом. Чи готові ви до цього? Давайте вчитися і обирати свій життєвий шлях разом. Побачимося у наступних відео, мрійники! Юху!